Незламні, бо українці. Страх змінили на мужність, сльози перетворили на лють. Країна, яку за міфічними розрахунками ворог мав взяти за 3 дні, дає жорстку відсіч окупантам вже 2 роки. І хоч лінія фронту далеко від Вінниці, війна торкнулась кожної родини. Надлюдські можливості демонструють світу українські військові. Івану Макортецькому 25. Спочатку він з побратимами звільняв від окупантів Київщину. Потім з 14-ю бригадою «Червона калина» воював на Луганському напрямку. Поблизу Білогорівки в їхній окоп прилетіла граната. Івану відірвало стопу. Після цього проходив реабілітацію і зараз повернувся в стрій і вже служу на протезі. У нас немає права на втому, ми повинні боронити свою державу і це, я думаю, кожен розуміє, тому що якщо ми не будемо захищати нашу батьківщину, то прийде сюди ворог і буде диктувати свої умови, а цього не буде і цього не трапиться. Якою ціною дається кожен клаптик відвойованої української землі, добре знає відома вінничанка Юлія Вочер. За 10 років волонтерства вона об'їхала всю лінію фронту. На власні очі бачила евакуацію поранених. Каже, там біль змішується з надлюдською витримкою. Вони майже всі кричать, бо вони оглушені і вони себе не чують, вони дуже голосно говорять, але той крик не йди до мене, допоможи мені там або боляче, ні. А де той, а де цей, а я того покинув, а що з тим сталося? Я це знімала, у мене маса матеріалу, жодного разу там не було, що підійдіть. Всі переживали за те, щоб допомогли тим людям, які там залишилися. Це так вражає, ну це наша, напевно, українська сутність. Скільки за цей час завезли допомоги на фронт, вінницькі мольфари вже й не згадають. Нестандартні запити і сьогодні доводиться закривати в найкоротші терміни. Бо знають, ворог ні перед чим не зупиниться. Вони знищать всіх тих, кому було байдуже, хто був зараз. Їм байдуже. Вони всіх знищать. Більше того, за ними піде в ті країни, які маленькі, вони ні перед чим не зупиняться. І тому, якщо люди цього страху не мають, я не знаю, як їм пояснити. Я просто настільки боюся, що цей страх мені дає сміливість лізти туди, де ну, майже гуляє смерть. Тому що я знаю, що за моїми спинами мої діти, мої онуки. Я боюся. І тому я ладна робити все, що завгодно, 24/7. З перших днів повномасштабної війни згуртована команда міської та обласної рад прийняла рішення про створення міжрегіонального гумштабу для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів. Його очолив Володимир Гройсман. Із Вінниці до прифронтових та деокупованих регіонів Херсону, Миколаєва, Ірпеня, Бучі, Сум, Запоріжжя, Бахмуту їхали вантажівки з гумдопомогою, водою, медикаментами, генераторами. Як потрібно ставити загальну мету і як до неї треба йти. Можу сказати на прикладі навіть гуманітарного штабу, який сьогодні об'єднує тисячі і тисячі людей. Ми не повинні втрачати ось цього почуття об'єднаності, почуття взаємопідтримки, ну я б сказала навіть взаємолюбові, тому що це дуже важливо. Іноді, коли в нас є якийсь, наприклад, запит від військовослужбовців, ми з ним не справляємось, навіть там силами гуманітарного штабу, ми звертаємося до інших волонтерів. На перемогу тепер працюють і розвідувальні вінницькі безпілотники «Щедрик». Їх виготовлення започаткував гумштаб. Дрони розвивають швидкість до 150 кілометрів за годину і залітають в тил ворога на відстань до 40 кілометрів. Керувати пташкою можна з укриття і коригувати дані для нашої артилерії.
Вінницька громада опікується понад 30 військових частин. Чи не щодня на найгарячіші напрямки фронту їдуть закуплені коштом міста дрони різної модифікації – прожектори, бандерапавери, тепловізори, чаклуни, автомобілі для штурмовиків та ППО, мобільні лазні. На 700 мільйонів гривень місто придбало військових облігацій, які держава використає на важке озброєння, боєприпаси та армійську техніку. Це комплексні такі рішення, які сама Вінницька міська рада і наша команда точно не могла би вирішувати ефективно без згуртованості всієї територіальної громади. Якщо говорити конкретно, то це в нас пріоритет безпека і оборона. І ми прийняли відповідне рішення щодо додаткових 103 мільйонів виділення на сили оборони. Інший пріоритет наступний – це турбота. І турбота в першу чергу за родинами загиблих і пропавших безвісті захисників і захисниць, які проживають на території Вінницької територіальної громади, дітей захисників і захисниць, людей похилого віку. Ну і, звичайно, питання, які стосуються стійкості, це належна робота критичної інфраструктури, тому що в умовах війни це найбільш актуально, особливо при загрозі ракетних ударів. Для переселенців, які тікали від війни, Вінниця стала прихистком. Людей селили в освітніх закладах, квартирах, будинках та ресторанах. Транзитом у нашому місті зупинилось 64 тисячі людей. 46 тисяч залишились тут жити. І по сьогодні місто забезпечує їх продуктовими наборами, одягом, засобами гігієни, вирішуються соціальні питання. Ми розуміли, звідки ці люди, часом і не маючи ніяких документів і ніяких коштів. Тому було зразу створено, кинуто всі підтримки командною роботою, аби надати вчасно їм і тих самих призначення допомог. І ми вже їх рахуємо вінничанами, тому що вони вже і інтегрувалися, і знайшли роботу, працевлаштувалися. Навіть в департаменті соціальної політики 5 осіб, дівчат, які є, маючи статус, вони працюють. В кімнатах, де безкоштовно живуть переселенці, охайні ремонти, обладнані кухні, санвузли, душові. Людей забезпечили побутовою технікою. Майже 2 роки у гуртожитку Центру профтехосвіти №1 живе родина Гвоздь із Слов'янська. Дитина ходить до школи, дорослі працюють. Ми зателефонували, нам відразу сказали, що да, ми чекаємо, ми можемо вас прийняти. І ось... ми зупинилися тут. Я знаю, скільки нас було. Нас спочатку було і 270 людей. Тобто і нас годували, нас приймали, і вночі, я знаю, поселяли. І, ну, тобто це велика праця, це велика відповідальність за нас. Тому я дуже вдячна. Я вдячна, я зараз кажу, у мене є домівка. Да, це ну, не мій рідний дім, але я чекаю. На повернення мирного життя чекають мільйони українців. І навіть у темні часи йдемо до перемоги. Лікуємо рани, відбудовуємо зруйноване, навчаємо дітей цінувати свободу. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».